вирішила доєднатися до акції «Кінбур» і назбирати кришечки для наших хлопців. Про акцію Єлизавета дізналася півроку тому. Відтоді не викидає пляшки просто так. Перед цим обов'язково відкручує кришечки і сумлінно їх збирає. Я десь півроку я збирала ці кришечки, казала всім, от я ще на блоків і кажу, не викидайте пляшку з кришечками, збираємо кришечки. І так, типу, я доєднала просто всю свою родину, приносити мені кришечки. І так я так назбирала декілька кілограмчиків цих кришечок. Одні з постійних учасників акції – юнати зоопарку. Знають самі і розповідають іншим, що пластик розкладається сотні років, тому важливо правильно його утилізувати. Він зашкоджує природі, тому ми їх і збираємо, щоб допомогти природі. Микола з однодумцями до війни популяризував та проводив прибирання Кінбурнського півострову. Вже другий рекреаційний сезон. Заповідні території окуповані росіянами, але екоактивісти не припиняють просвітницьку роботу. Пластик має друге життя. Після минулих сезонів ми з нашими колегами з міста Херсон робили з них таблички, вони робили лавочки, вони робили скульптури. Тепер же збирання кришечок від пляшок може ще й допомогти українським захисникам. Кришечки, вони спочатку вимиваються, бо вони не всі чисті. Вони сортуються по кольорам, по позиціям, бо там використовується різний пластик, є перероблений пластик, є двічі перероблений. Тобто потім вже відсортований, переробляється. Аби зібрані кришечки отримали друге життя, їх везуть на переробне підприємство до іншого міста. Надішлемо їх нашим поштовим транспортом до міста Дніпра та відвеземо на переробне підприємство, де вже з них зроблять все те, що буде реалізовано та з чого кошти у вигляді донатів підуть на підтримку наших Збройних сил. За цей сезон жителі Миколаєва в зоопарку зібрали близько 200 кілограмів пластикових кришечок. І продовжать це робити далі, адже ця ініціатива не лише зберігає довкілля, а й наближає перемогу. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».